танцюючи, здаються божевільними тим, хто не чує музики. Гори, вони справжні. Один раз побувавши в горах, неможливо залишитися байдужим. Ти або їх полюбиш, або зненавидиш. На щастя, в нашій країні є гори, і кожен може зробити такий вибір для себе. Я не знаю, хто їх зненавидів, та от бажання повернутися виникло у всіх. В Карпатах кожен знайде собі хороші маршрути під свої можливості та сподівання побачити і відчути красу. Вистачить і одного дня, щоб отримати дозу позитиву. Одноденних та кількаденних варіантів пройтися вистачає. Є й довгі гірські маршрути. Є один маркований, найдовший – Закарпатський туристичний шлях, протяжністю 400 кілометрів. Саме ним я захотів пройтися. Зробити це зимою, наодинці та автономно. Щось схоже на маленьку експедицію. Все паливо та їжа із собою, без ночівлі в цивілізації, без поповнення запасів. Зима ніяк не хотіла приходити, тому виїхати в Карпати я зміг тільки із середини січня. Ввечері я добрався до селища Заброд, що поряд з Великим Березним, і заночував у готелі. Раненько залишив свій автомобіль і вирушив до початку маршруту. Коли почало світати, я вже пройшов вулицями населеного пункту і рухався зимовим лісом. В мене автономка, тому загальна вага рюкзака і сани склала 50 кг. Місцями стежками, певними відрізками ловив маркери. Ось так проходить маршрут. Добре, що він хоч читається. Ось так їздять мої сані. Вожу ще сніг, який падає з кущів. Окремі ділянки проходили лісовими дорогами. Вийшов на роздоріжжя, і ось іде дорога, вже піднімається до притулку Явірник і нагору. Тут вже відносно легко було рухатися лісовими витоптаними стежками. І з санями це було зручніше, ніж йти по дорозі. Скоро дійшов до туристичного прихистку. Саме на цьому слові наголошував його власник з білою борідкою – Янко Деревляний. А ще трішки доверху і показався Явірник. Це вершина гори та один з найкращих туристичних притулків в наших Карпатах. Тут вже буду вживати слово «притулок», так як воно більш знайоме. Людей тут дуже багато, не дивно. Комфортабельні номери, опалення, гаряча вода, електрика, інтернет. Я перекусив і пішов далі на спуск. Вниз ішлося невесело. Та далі ситуація покращилась. Добре, що цей маршрут дуже хожений. І добре видно стежку. Дуже багато людей пройшло. Місцями було все ж таки незручно. Обриви туди в бік. То спуски, то підйоми, то завали, то кущі. Але велика частина спуску далась доволі легко. Ось такі спуски, я розумію. Із санками хорошо. Все загрузив, витягну. Вони собі помаленьку йдуть. Спустився нижче і натрапив на ось таку панорамку. Thank you.
дійшов до цього мосту через річку. Завтра буде слідуюча гора. Десь я в цьому районі зараз знайду собі рівненьке місце і заночую. Розклав речі, добув воду, приготував їсти і ліг спати. П'ята ранку, в мене зазвенів будильник, пора вже вставати. Вночі термометр в наметі показував мінус 8. Спальник Рокфронт і зверху квілт. То було часом навіть жарко. Другий день почався з незвичного переходу. Красиво, але рухався помалу і постійно оглядався, щоб і сані не втекли, і мене не потягнули за собою. В лісі було морозно і гарно. Сонячна погода покращувала настрій, навіть підйом давався легше. Погода добра, сонечко світить. Більшість лісових доріг краще було проходити збоку, щоб не потрапляти у колії, яких місцями була ще не замерзша багнюка. Засніжені дерева гарно виблискували на сонці, інколи притрушували мене снігом. Дороги скінчилися і почалися піші стежки. Місцями можна було зловити маркери, а далі стало зрозуміло, що йти буде важче. Почалися неприємні перешкоди. Ось такі качелі почалися, і щось я дивлюсь по карті, що вони, мабуть, довго такі будуть. Завали, траверси, крутизна. Далі вон теж щось таке саме намічається, і взагалі завалено. Ось знову вперся таке саме. Рухаюся десь попід вершинами. Тут уже каміння таке терчить. Перша полянка за кілька годин руху. А тут взагалі вийшов на галявину. Лише снігу тут навалило. Я так розумію, далі вже піде спуск. Сонце заходить. Звернув я трошки в бік від маршрута, показала мені карта, що там наче якась дорога є. Насправді виявилось, що я так розумію, що річка. Ой, тому я знайшов ось таке більш-менш рівненьке місце, де можна палатку поставити і ночую тут. А завтра вже піду цим лісом, буду скидати висоту. Вниз різке падіння, лише місцями завали є. І вверх. Маршрут он десь там, зверху. Ну такий набір я вже не буду робити. Вже в темноті поставив намет. Шкодував, що пішов шукати ту дорогу, але вже нічого не вдієш. Настане ранок і піду вибиратися. Нагрів води, залив окропом сушену страву і вечеря готова. Гаряча смачна їжа трішки покращила настрій і стало веселіше. Подзвонити додому не вдалося, в цій ущелині зв'язку не було і через годину я вже спав у теплому спальнику. Притрусило трохи за ніч. Сьогодні вже трошки тепліше. Мінус 10. Досить швидко навкруги стало видно, і я вже був готовий вирушати.
Оцінив зручність пари самоскидів, коли до останнього ходиш в теплому одязі і лишається тільки одягнути ходові штани та куртку і вперед. Випав свіжий сніг, і санки в ньому грузнуть. Рухаюся вздовж річки, вон вона внизу тече. Багато завалів, сніг глибокий, а маршрут іде он десь отам зверху. Я йду паралельно маршруту, але внизу. Скил ще крутіший став, і зараз камера стоїть рівно по горизонту. Рухатися важче, сані вже кілька разів переверталися. Цей спуск був досить важким та виснажливим. Нарешті я дійшов до лісової дороги. З'єднався я з маршрутом. Стою на перехресті двох доріг. Ось він піднімається доверху. Вийшов у село. Сніжить. Видимість не дуже. Далі трошки більше 4 кілометрів по селу і знову вихід в гори. Стужицька школа. Малесенький будиночок. Тільки зараз зрозумів, що сьогодні водохреща. Зійшов в бік з дороги, почав підніматися вже в сторону слідуючої гори. Десь вона там схована в хмарах. Багато маленьких вуличок з перехрестями і поворотами вивели на маршрут. Ось дійшов я майже до підніжжя вже Черемхи. Кажуть, що вона дуже крута. Дорожка звузилася, пішла вже між дерев, гора вже прямо переді мною. Дерево таке прикольне. Все, привал. Повністю на вершину я не піднімуся, поки буде видно, а в темноті йти я не хочу, тому що далі йдуть більші підйоми, я їх не знаю, щоб я не блудив. Ось знайшов собі рівненьку площадочку. Тепер вже можна було зняти з себе вологий, холодний і місцями замерзший одяг, скинути черевики і дати ногам відпочити. Змінні речі холодні, але сухі, і тілу швидко стає комфортно. Підготовка до сну, вечеря і відпочинок. Доброго ранку, а особливо він добрий, коли починається з кави. Цієї ночі спав знову хорошо, сніг час від часу то пускався, то переставав. Вон видно по саням, що їх присипало снігом. В лісі стало вже добре видно, я вже якраз зібрався. Частину вантажу і сани я забрав у рюкзак, тому що підйом буде чуть крутіше, ніж я йшов до цього. Пройшов вже частину підйому цього крутого, дуже важко. Саньми важко їхати, тому я їх залишаю тут. Піднімаюся наверх тільки з рюкзаком, наверху з рюкзака все викладу. Вернусь назад, вчеплю сані і понесу сані ще наверх. Буду надіятися, що ніякі тварини не поїдять їжу, бо там в санях якраз тільки їжа.
Тут вже доводиться спробувати глибокий сніг. Ліс засніжений і дуже гарний. Вже змушений був вдягати сніоступи. Йдеш, і кінця краю немає. Нарешті показалася галявина під вершиною, та радість почала швидко проходити, коли різко почав провалюватися по коліна і вище. Дійшов я до вершини Черемха. Снігу тут реально по коліна, навіть місцями глибше, і це в снігоступах. Сніг сухий, і снігоступи майже нічого не дають. Я так подумав, що я не буду розгружати рюкзак, піду пустий і візьму сані, прив'яжу просто до пояса і спробую їх так витягнути. Спустився швидко, сані мене дочекалися. Ідея тягти сані ззаді виявилася провальною. Вони абсолютно не хотіли їхати, тому я ось із штатних мотузок, якими тягнув сані, зробив собі такі лямки і тягну доверху. Половину пройшов, ще недовго. Дійшов до своїх речей, сніг іде, трішечки вже підсипало. Тепер мені рухатись десь вон туди. Там повинна бути дорога. Погана ситуація. На самій вершині, на поляні, снігу дуже багато, він сухий. Я от в снігоступах і провалююся, аж сніг вище колін. Сані так само тягнуться в моїй колії, насипаються снігом, пробують перевернутися, боками трутять об сніг. Спуск з вершини до першого клаптика лісу, там метрів 300. Мене зайняло 35 хвилин. І це при тому, що це був спуск. І спуск такий нормальний. Проходжу біля мисливського будиночка. Він справа від мене. Чути, там ріжуть дерево. Чоловіки говорять. Далі вже пішов різкий спуск до села Лубни. Снігоступи вже зняв, вони перестали робити під собою велику колію, і санки йдуть краще, рівніше, снігу майже не набирають. Ліс рідшав, відкривалися галявини, вже показалися будинки. Ось таке воно село Лубня. Малесеньке, зв'язок є ліловить. Стою ось біля магазинчику. Навіть якби щось і хотів купити, то нічого й не вийшло. Село залишилося позаду. Спочатку городами йшов, тепер вже кущі пішли. Вже починає темніти. До гори Плішки ще не дійшов до її підніжжя, ще небагато залишилось. Цього вечора вже довелося ремонтувати куртку, почала відриватися липучка. Стандартні процедури із заряджанням та готуванням, і спати. Настав ранок, розвиднілося, я вже зібрався, склав всі речі. В цих краях трапилося мені багато слідів. Раніше я їх бачив інколи і поодиноко. Тут мій маршрут різко повертає ліворуч. Попереду гора Плішка. Забираю ваги і сани, додаю в рюкзак і починаю підйом. Нахил рівномірний, стежка з галявин перейшла між дерева, а згодом і зовсім почала губитися в чагарниках.
За поворотом показався різкий підйом. Здавалося, що тут рукою подати і вершина. Сані не відчепив. Доверху повз довше, ніж розраховував. Краще вже по черзі заносив. Довелося навіть на колінах підніматися. Коротенький відрізок розтягнувся надовго. Та все ж таки добрався. Сильний вітер, сніг, що сипався з дерев, і не дивлячись на це, зимова краса. А далі те, за чим і виходять на вершини. Смак перемоги та неймовірна краса. Зробив кілька фоток, подивився на чудову панораму, що відкривалася з вершини пліжки, навіть в непогодній день. Знову зробив перерозподіл ваги та рушив донизу, сподіваючись, що на спуску сані знову допоможуть мені з рюкзаком. Так і сталося, тільки стримував їх і направляв. А нижче тягнув за собою. Показалося село Верховина Бистра. Дуже гарні краєвиди. Спустився вниз. Згадав, звідки прийшов. І рушив по вулиці. Тут сніг вже починав розставати, утворювалися калюжі. Щось мені це нагадувало, от тільки вантаж у нас різний. Потепліло, сніг розтає, і по всім дорогам течуть річки. Через них не дуже зручно рухатись. Віддаляюся від села, вже почався дощ, трошки вітер і суне хмарність. Позаду залишилася пліжка, а там далі черемха. Змінився ландшафт. Подумав, от щоб мені вдома таку гарну сосенку. Відкрилися нові види. Це мені десь туди йти. Під старим кордоном була дорога. Втратила своє значення, і це вплинуло на її стан. Багато завалів, струмків та болота. Зараз ще зовсім трішки і буду ставати десь на ночівлю. Тут побачив хорошу річечку. Наберу води, щоб не топити сніг. Зекономлю газ. Та й взагалі з річок мені смачніша вода, ніж сніг. Пройти тут зайняло більше часу. І прийшов до планового місця ночівлі, вже коли почало темніти. В цьому місці на карті позначено будинок. Насправді лише залишки деревини. Все, що в цьому районі є, це ось цей небоєздатний туалет.
А ось тут рівненько, бачу, сухенько, не мокро, нічого не тече. Тому тут я й переночую. Всі відтяжки вчепив, добре понатягував намет. Так як стою на перехресті і бачу, тут вітерець так добре продуває, то я так сподіваюся, що може намет та якісь речі та щось і підсушиться на вітрові. До звичних справ наметі додалася необхідність підшити гамаші. Відремонтував та й ліг спати. Дивитись кольорові сни. Настав ранок, вже такий пізній ранок. Так як у мене будильник сьогодні чомусь не зазвонив, хоча був наведений. І проснувся я в той час, коли вже мав би вирушати. Коли на вулиці стало вже видно. А зараз вже йде стабільно невеличкий дощ. Пройшов залізничну станцію, дороги з водою через інтенсивне танення, сніжна каша під ногами, дорога виляла між горбами, оминали залізничні мости. Гарно, та не вщухаючий дощ і вода під ногами псували настрій. Ще дощ мені пасажирів додає. Вода назбирується, приходиться її вичерпувати час від часу. Електричку зустрів аж на Ужоцькому перевалі. Вже думав, може вони тут і не ходять? Зайшов в альтанку, хотів пожалітися, як промок, як незручно було йти, та вітер був проти. Вийшов я ось на дорогу, і от стою і думаю, як це я по ній буду йти із санями. На допомогу прийшов матеріал для посипання доріг. Відносно добре сані по ньому ковзали, навіть ніяких пошкоджень не отримали. На прикордонному пункті все ж таки змушений був зупинитися і шукати паспорт прикордонникам, яким стало цікаво, хто ж то такий і куди він йде. Перепочив біля альтанки і пішов підійматися на вододільний хребет. Почнеться вихід в сторону вододільного хребта. Місцями те саме. Річки течуть, мокро. Зустрів джерельце. Знову ліс. Хтось до мене тут йшов, показавши напрямок руху. Крутенькі почались підйоми. Починає темніти, тому я знайшов ось таку галявину, більш-менш рівненьку. І тут стану на ночівлю. Настав ранок, сьогодні настав добре, так як я п'ю каву. Будильники задзвонили, понаводив всі на обох смартфонах, і все-таки вони мене розбудили. І на ранок я вийшов на вулиці, ясне небо, вітер, і зараз я повністю все, що є, порозвішував. Світанок видався сьогодні гарним. І під кольорове сяйво я вирушив далі. Тут щось геть погані справи починаються. Сніг місцями пороставав геть добряче, цілі поляни повідкривав. Зі збільшенням висоти відкривалися гарнючі панорами. Хотілося стояти і любуватися. Та час підганяв іти далі. Між горами вітру не було. Абсолютна тиша. Тільки звуки лісових пташок, які зраділи ранковому сонцю серед хмар. Наче в січні весна прийшла. Ще мить, і я вже на вузькому хребті, між молодими ялинками. Йти добре, зустрічаються ознаки присутності кабанів, інколи виникають перешкоди. Перелазиш і йдеш далі. А от тепер спускатися вниз, снігу там зовсім немає.
спуск досить крутенький. То я вперед, то сані вперед. І відкрилися нові панорами, нові гори. Вже із засніженими вершинами. А дерева голі, так як ці дні ж. Бо вітер він позбивав весь сніг. Хребет позаду, похмура гора збоку і нові пригоди попереду. Без снігу. Голі полонини з минулорічною травою, на яких гуляє вітер і туристи з санями. Вихід на вищі гори вододільного хребта вже був зі снігом, місцями з добрячими калюжами. Далі снігу більшало, краєвиди кращали. Ось старіша дирка від палець, ті, що йшли переді мною. Так там по коліна точно є. Я не знаю, чи то вже земля чи ні. Експериментую ще із вагою. І от трошки викинув з рюкзака в сані. Сам вододільний хребет зустрів мене місцями і снігом, і сильним вітром. Погода готувалася до змін. Десь з лісів долинали звуки пострілів з рушниць та автоматні черги. Тут же знайшов загублену специфічну рукавичку з відокремленим вказівним пальцем. Вкинув її до сани, може згодиться. Проходи по ділянкам із деревами були завалені і без сніоступів ніяк. Засніжені підйоми. Кілька кам'яних вершинок із крутими спусками, які доводилося обходити. Нарешті вдалині показалося місце, де я зібрався ночувати. Більш-менш місце рівненьке. Тут і поставлю намет. Далі вже немає як іти, темніє. Бівачні справи вже були доведені до автоматизму. Переодягання, готування теплого ліжечка. Зробив запас води на ранок, глянув на місяць, що ховався за хмарами, і під колискову вітру заснув. Ранок восьмого дня нічого хорошого не передвіщав. Йшов дощ. Вийшов на маршрут, я вже зі снігом. Опади часто змінювалися, і до них додався ще й мокрий сніг, а далі ще гірше. Погода була дуже погіршилася, почався льодяний дощ, видимість просто нульова, молоко. Мені потрібно було постійно зупинятися, дивитися в навігатор. Із-за цього мені ставало холодно, передрягтися можливості не було, так як дуже сильний вітер. Тому я чуть скинув висоту донизу, до ось таких поломаних ялинок. Вже тут почав і розкопуватися, вже собі думав вже тут ставати і перечекати хоч сьогоднішній день, вже завтра виходити. І тут ні з того, ні з цього почало трошки розвіднюватися. І ось зараз вже такий вид. Потрошки, потрошки, потрошки. То вияснялося, то знову затягувало. Тому я вирішив, що все-таки рушу далі по маршруту, пройду ще трошки і десь там далі вже зупинюся. І тільки я це сказав, і знову почало затягувати. Молоко!
Тут я намагався розказати, що погода побачила мене і знову заважає йти, що я готовий в окулярах, в лісці і хочу завтра побачити вершину Пікуй. Далі я вже й не робив спроби щось сказати, та й показати не було що. Сніг з кіркою, сильний туман. Показалися кам'яні вершинні хребти. До планового місця ночівлі залишилося менше 2 кілометрів. На годиннику майже 16:00. Помічаю, що немає снігового кільця на лівій палиці, а зовсім нещодавно було. Відчіплюю сані і повертаюсь на пошуки. По сліду легко його знаходжу, зрадів як дитина. Та радість швидко переросла у величезне розчарування. Повернувшись назад, я побачив натоптане снігоступами місце і ямку в снігу. І більше нічого. Саней не було, сліду від них також. Я їх відчепив від себе, зафіксувати карабіном не було до чого, тому я просто розгорнув ямку в снігу і залишив їх там. Вітер дув з іншого боку, від нього їх захищала невеличка кам'яна стінка, тому я спокійно пішов по кільце. Я не знаю пояснення, що сталося, думки тільки про порив вітру, який міг зіштовхнути їх. Вліво по ходу мого руху дув вітер, туди зійшов рівномірний крутенький схил. По праву сторону була кам'яна стінка, через яку сані перекинути не могло. Я в розпачі почав пошуки. Та це виявилося зовсім непросто. Слідів ніяких, я спускався вниз зигзагами, намагаючись вловити чи хоча б слід від сані, чи самі сані. Дув сильний вітер, ішов сніг, видимість була дуже погана. По карті я вирахував можливий напрямок і місце їх зльоту. Це була така собі легенька ущелина. Я дійшов вниз, аж до зони лісу, але так нічого й не побачив. Тут гілки дерев рівномірно спускалися аж до снігу і робили майже рівну лінію. Аби сані долетіли сюди, це було б видно, позбитих із гілок снігу. Вся зона мого пошуку була шириною 500 метрів. Я пройшов вздовж, туди, назад і нічого. Вже темно, ліхтарик. Повертаючись назад, я бачив, що мої сліди від снігоступів вже наполовину замило снігом. В санях був весь газ, основна частина їжі. Без цього автономний похід вже був неможливий. Також в санях я втратив лопату, кішки і термос. За такої погоди знайти свої сані буде нереально, їх просто замете снігом. Навіть якщо і на ранок буде хороша погода, то шансів немає. Я просто не знаю, куди вони полетіли. Було важко, та я прийняв рішення сходити з маршруту. Пройшов лісовою дорогою і о 21:00 я зайшов у село Лебохора. А тут річки, трава, снігу мінімум. Я попросився до людей переночувати, вони мене прийняли. На ранок навіть низи накрило сильним снігом. Стало зрозуміло, що не було ніякого сенсу залишатися зверху на ніч і шукати свою втрату. Я зібрав свої речі і вирушив до точки старту. Це був розпач, нічого не хотілося, я повернувся до свого автомобіля і поїхав додому. Та вже через день я думав про нову спробу. Прийде слідуюча зима, і я знову буду тягнути нові сані цим же маршрутом.